У сутичці юнаків вагової категорії 62 кілограми переміг 14-річний спортсмен з Харківщини Євген Мельник. Я більше працюю, у мене є дуже велике бажання боротися. Тренер спортсменів зі Збаража Євгеній Король каже, своїх учнів до змагань готував рік. Ми завтра ж готуємо і до саме цих змагань готувалися дуже відповідально. Тренуємося 6 разів на тиждень. 15-річний Владислав Хариш – призер чемпіонату Європи. Сьогодні він представляв Тернопільщину. Хлопець займається спортом вже 9 років. Першу суточку я виграв, зараз далі буду боротися. 1-8, потім 1-4, полуфінал і фінал. Якщо виграю, буде супер. На чемпіонаті України з вільної боротьби змагаються юнаки та дівчата до 15 років у 12 вагових категоріях. Сутички проходять на 3 килимах. За звання чемпіон України бореться 600 спортсменів, каже організатор Петро Король. Це всі з 23 областей України. От змагання дуже сильні. Кожна область привезла найсильніших своїх борців для того, щоб хтось став чемпіоном України. За словами Петра Короля, змагання такого рівня у Збаражі проводять вперше. Чемпіонат триватиме 3 дні. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.